Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні п'ятниця, 17 лютого 2023 року Божого. А в нас в Україні уже 359-й день великої кривавої війни, яку називаємо повномасштабним вторгненням, але війни святотатської, яка є великим злочином проти Бога і злочином проти людини. Вчорашній день, ця остання ніч, були дуже тяжкими в Україні. Ми зранку сьогодні довідалися, що за останню добу ворог випустив по Україні 41 ракету різних видів, різних типів цієї смертоносної зброї. Тільки по місту Харкову вчора ввечері було запущено 5 крилатих ракет. Знову є вбиті і поранені. Ворог невпинно обстрілює різні частини України, міста і села, які часом є далеко від лінії фронту. Лише у Запорізькій області вчора росіяни обстріляли 18 населених пунктів. Зауважується суттєве збільшення атак російських загарбників на Луганщині. Тобто ескалація наростає. Вчора президент України заявив, що давно проголошене великий наступ на Україну вже розпочався. Але наші захисники мужньо відбивають атаки ворога. Наші рятувальники, комунальні служби, енергетики, наші лікарі, наші волонтери день і ніч невпинно рятують людське життя. І завдяки цим спільним зусиллям цілого народу Україна стоїть. Завдяки організації простих людей, для того, щоб відбивати атаки ворога, Україна бореться. Але щодня лунає всенародна молитва. В наших храмах, в наших санктуаріях тисячі людей приходять на нічні чування до наших монастирів, до відпустових місць. Кожного дня о 20-й годині за українським часом ми молимося спільну вервицю. Кожного дня невпинно Україна стоїть перед Божим обличчям в молитві. І ми кажемо сьогодні: Україна молиться. Ми дякуємо в цей ранішній момент цього нового дня Господу Богу за вислухані молитви, а Збройним силам України за те, що відвоювали для життя ще один день для свого народу. А ми з вами продовжуємо роздумувати над тим, якими є різні види християнського покликання. Для того, щоб, можливо, ви, слухачі, могли зрозуміти і своє особисте покликання. Мали відвагу на нього відповісти. А відтак були щасливими у вашій особистій дорозі до вічного блаженства, були зреалізовані у вашому особистому служінні для свого народу, для своєї церкви. Вчора ми з вами роздумували над змістом і особливістю покликання до священства. Ми говорили, що нам так потрібно добрих священників. Завжди бракує добрих, святих священників для служіння Божого люду. Сьогодні я би хотів з вами роздумати над теж особливим святим покликанням, без якого Христова Церква сьогодні би не змогла вповні сповнити своє служіння своєму народові. І цим покликанням є покликання монаше. Монах чи монахиня – це той, хто належить єдиному. Єдиному Богові. Оцю свою приналежність
тільки єдиному Богові, вже тут, у цьому земному житті, ту свою повну самовіддачу в любові до Христа і Його церкви, ці богопосвячені особи живуть, виконуючи три так звані євангельські ради, складають три обіти, три обіцянки дають Господу Богові. Ці обіт до смертного життя у чистоті, у дівицтві, це є добровільне убожество і цілковитий послух, добровільний послух волі Божій, яку Господь Бог виявляє через служіння своєї церкви. Ознаками покликання до монашого стану є любов до молитви, відсутність світських амбіцій чи кар'єризму, невибагливість у побуті і справді повна самовіддача в любові, служінню Богові і ближньому. Покликання до монашества є значно рідкісніше, ніж покликання до подружжя, але по своїй суті дещо близьке до нього. Це є покликання до спільного життя, до спільноти богопосвячених осіб, яка зростає в любові до Бога. Тоді людина стає плідною в особливих духовних дарах. Особливими прикметами такого монашого покликання завжди в нашому народі вважалося духовне батьківство і духовне материнство цих богопосвячених осіб. Наша церква втішається різноманітними видами, способами монашого життя. Бо ми знаємо, що Господь Бог дає у Дусі Святому різні дари різним нашим богопосвяченим спільнотам. Одні з них справді зберігають строгу традицію давнього руського монашества, візантійської традиції. Багато з наших спільнот богопосвяченого життя ведуть глибоке інтелектуальне життя, служать словом, науковою працею в своєму народові, займаються освітою і вихованням. Але особливо цінними сьогодні є богопосвячені особи, які посвячують себе соціальному служінні. Тому служінню, яке сьогодні є так потрібне для того, щоб рятувати жертв цієї війни. Ми знаємо, що соціальне служіння – це є богослужіння поза мурами храму. Без цих особливих дарів Духа Святого, якими є кожне покликання до монашого стану, сьогодні церква би не змогла сповнити до кінця своєї місії. Наше монашество є легенями церкви. Та єпархія, яка не має монастирів, властиво відчуває, що вона не до кінця закорінена в тому духовному, глибинному світі життя церкви. Монах і монахиня – це є ті, що часом кидають виклик сучасному світові, тому що вони завжди випереджують час. Часом йдуть проти течії тих чи інших людських уподобань, ідеологій чи філософій. Це є ті, які вмерли для того світу і вже живуть у воскресінні. Показують нам, як ми усі будемо жити у Царстві Небесному. Після нашої смерті, життя у воскресінні, як каже Христос, де вже ані не женяться, ані не виходять заміж, але живуть як ангели Божі, споглядаючи щодня Боже обличчя і служачи в любові один одному і кожній людині. Прошу вас усіх молитися за добрі покликання до священичого і монашого стану. А вас, дівчата і хлопці, заохочую не боятися відповісти, як ви відчули у своєму серці покликання до цього геройського способу життя християнської досконалості. Наші монастирі,
наші згромадження на вас чекають. Як казав колись один із наших духовних отців, сьогодні церква так потребує духовної легкої кавалерії, яка би не була пов'язана з жодними земними вузами, але швидко могла прийти туди, де послужити є найбільша потреба, зокрема в таких драматичних обставинах війни. Боже, благослови Україну. Боже, даруй їй добрі покликання, даруй їй святих священників, ревних, запалених Божою любов'ю монахів і монахинь. Боже, поблагослови силою Твоєї небесної світлості наших воїнів, які воюють із темрявою зла, відстоюють незалежність нашої батьківщини. Скріпи їх Твоєю силою у тій нерівній борні, яку вони провадять. Боже, наш Спасителю, Ти є нашим миром, як каже нам апостол Павло. Поблагослови Твоїм справжнім, справедливим, небесним миром нашу багатостраждальну, зболену Україну. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'єм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!